Біля берегів Мавританії вже другу добу горить український травлер Іван Голубець. Загинув його моторист, і ще кілька моряків постраждали. Вогонь охопив увесь корпус судна. На борту під час пожежі перебували 90 членів екіпажу – громадяни України та Росії. Людей евакуювали за допомогою інших травлерів, адже рятувальних кораблів у Мавританії не виявилося. Судно мало запаси дизпального та повний трюм рибопродукції. Воно було зафрахтоване латвійським бізнесменом і ходило під прапором Грузії.